У Верховній Раді відбудуться слухання щодо свободи слова і безпеки представників ЗМІ. Національна спілка журналістів вимагала призначити їх уже понад 2 роки. За словами голови спілки Сергія Томіленка, уперше до профільного комітету зверталися ще влітку 17-го року в річницю смерті Павла Шеремета. Слухання призначили на 6 листопада, за кілька днів після Міжнародного дня боротьби із безкарністю за злочини проти журналістів. Права журналістів, безпека журналістів – це не політичне питання. Ми розглядаємо, що результатом таких парламентських слухань стане те, що в Україні працювати журналістам буде безпечніше. І, відповідно, державні органи, посадовці, керівники силових органів повинні відзвітувати, як ті великі погони, як та велика влада, якою вони керуються, як вони нею використовують, щоб реально захистити українських журналістів. Бо, дійсно, ми говоримо і про підпали телеканалів, зокрема, підпал телеканалу «Інтер», про блокування телеканалів, про побиття, про смерті українських журналістів. Водночас ми, на жаль, не отримуємо від силовиків, від посадовців належних сигналів щодо захисту безпеки журналістів.